Тустань стала ближчою. Фестиваль української середньовічної культури «Тустань» цього року влаштують на місяць раніше, ніж зазвичай, з 5 до 7 серпня. Традиційно атракції відбуватимуться біля скель, на яких від 9 століття була неприступна фортеця. На фестивалі відтворять побут середньовічних українців, покажуть лицарські бої, майстер-класи давніх танців, співатимуть тогочасні пісні, героїчний епос і карпатський фольк. Працюватимуть ремісники. У Тустані кожен глядач зможе стати учасником. Концепція повної участі глядачів у всьому, що відбувається довкола, не пасивний спостерігач, а безпосередній учасник і творець дійства. І в цьому напрямку, знову ж таки, дуже багато речей збагатилося. А як стемніє, з вогнями і запаленими стрілами братимуть штурмом фортецю. Новинкою фестивалю стане лазерне дійство. Світлом спробують намалювати на скелях фортецю і з цілим сюжетом відтворять її історію.